Всем привет! Вы на канале Мороз Лайф. В сегодняшнем видео я с вами буду рассматривать новость, которая вчера буквально появилась только на сайте иностранных дел Чехии, о том, что частично открывается визовый центр, точнее посольство Чешской Республики в Киеве с 1 июня. И вот уже на сайте данном в Украине уже появилась информация, что частично обновляется визовая деятельность консульского отдела, актуализирована, она, видите, сегодняшним числом в 6.50. Так что давайте подробнее разберем. Тут более подробная информация вся изложена, кто может подаваться и так дальше. Так, значит, смотрите, с понеделька 1 червня 2020 року консульский відділ в обмеженій мірі відновлює свою візову діяльність, приймаючи лише нижче вказані типи заяв. Заяви на реєстрацію інших типів перебування, крім тих, що чітко вказані в інструкціях нижче, не надсилайте, вони не будуть опрацьовані. Так, далі переходимо. І така от інформація теж для всіх. Наразі невідомо, коли візова діяльність буде повністю відновлена, тому запитувати про це зайве. Рекомендуємо відстежувати веб-сайт посольства, де прилюднюється вся актуальна інформація. Дякуємо за розуміння. Здесь, ребят, смотрите, вам сразу скажу, кто будет ехать в Киев, и касается это и нас тоже, есть основные правила, которые нужно обязательно придерживаться, потому что могут быть проблемы, даже могут не пустить. Честно, еще никто не писал, конечно, этой информации, что была ли у кого-то подобная ситуация или нет, но лучше сразу прочитать и для себя это отметить некоторые пункты. Значить, смотрите, перед консульством необхідно суворо дотримуватися усіх діючих протиепідеміологічних заходів, включно дотримання двометрової відстані один від одного та керуватися вказівками охорони. У приміщення консульського відділу буде впущена лише та особа, яка заздалегідь зареєструвалася або просить про перенесення дозволу на проживання. Звертаємо увагу, що заявники, які ще перед закриттям консульського відділу отримали запрошення на вклейку візи, також повинні зареєструватися для отримання візи. Умови та спосіб реєстрації дивись нижче. Ну, к нему ми зараз ще вернемося. Значить, перше, перед тим, як войти в поміщення консульського відділення, потрібно кожному змірити температуру. Якщо температура буде більше, ніж 37 градусів, то пускати не будуть. Кожен зобов'язаний під час входу приміщення консульського відділу та протягом усього перебування в залі очікування мати на обличчі маску, яка закриває ніс і рота, також бути в рукавичках. Ці захисні засоби заявник забезпечує собі сам. Консульський відділ заявникам їх не надає. Так що, ребят, маска, перчатки обов'язково повинні бути з вами. Після входу в приміщення консульського відділу кожен зобов'язаний здійснити дезінфекцію рук, засоби для якої знаходяться на приймальних віконцях. Заяву на візу, її складові та будь-який інший документ не можна подавати у пластиковому файлі. Це не стосується заламінованих документів. І так, теж можуть подаваться, на какие заявления будут приниматься. Значит, в первую очередь, прием заяв на визу, то есть шенгенская виза. Заяву на отримание шенгенской визы можно подать лишь через чешский визовый центр, а лишь на подставе попередней регистрации. Заявник должен прибыть для подачи заявки саме в той час, який ему было призначено. Раніше або пізніше подача неможлива. Кто может подаваться? Значит, сезонные работники, то есть те, кто едет с метою сезонного працевлаштування. Реєстрація, як відбувається, заявники самі не реєструються, Міністерство сільського господарства Чехії формує списки заявників на основі вимог чеських фірм. На основі цих списків терміни подання заяви повідомляються безпосередньо роботодавцям. Тобто тут йде аналогічна система, як по режиму України, як по кваліфіцированому роботнику. Все йде з Чехії, тобто вам посилається пакет документів чеським роботодателям. Далі роботодатель реєструє це все в чеській палаті. Чешская торговая палата и уряд праці назначают даты, отсылают в Киев и Львов, и дальше уже идет приглашение вас на подачу документов. Дальше. Кто может также члены семьи гражданина или особого гражданина Чешской Республики, но это мы пропускаем. Регистрация идет тоже, вот здесь можно прочитать, каким образом. Вот. И самое важное здесь, зважаючи на необходимость дотримания протиэпидемиологічних заходов, щоденні ліміти кількості прийнятих заяв на шенгенську візу встановлюються таким чином. Київ – 200 заяв, Харків та Дніпро – 80 заяв, Одеса – 50 заяв. Здесь, смотрите, указані основні города всі, але це не означає, що інші не можуть приїжджати. Звісно, можуть, просто будуть області взяти це кількість на день. Тобто, виходить, у нас
330 заявлений в день. Віза понад 90 днів та дозвіл на проживання. Заяви подаються безпосередньо в консульському відділі за адресою Богдана Хмельницького, 58, місто Київ. То же саме, заявник повинен прибути для подачі заяви саме в той час, який було призначено. Раніше або пізніше подача неможлива. Значить, типи заявлень, які приймаються, опять же, заявлення на довгострокову візу з метою сезону працевлаштування, реєстрація аналогічна. Ну і смотрите, здесь такий пункт, насамперед реєструватимуть тих заявників, які отримали термін подачі заяви до 13 березня 2020 року, тобто до початку чрезвичайного положення, але не змогли його використати через закриття консульського відділу. Далі. Заява для отримання виняткової робочої візи, тобто це меморандум про працівну візу на 1 год, яка видається. Заявлення на отримання дозволу на довгострокове чи постійне проживання з метою спільного проживання родини на території та заяви довгострокову візу з родиною метою. І виключно у випадках, коли йдеться про чоловіка, дружину та неповнолітніх дітей іноземців з дозволом довгострокового або постійне проживання на території Чеської Республіки. Інших членів сім'ї поновлення прийому даного типу заяв поки не стосується. Тобто тут конкретно сказано о жені, мужі і дітях. Все, більше нікого, родителі нікого нічого приймати не будуть. Тобто мається в виду взрослих родителів, там, дідусь, бабусь і так далі. Поэтому здесь это касается как раз нас и тех людей, которые делают воссоединение со своими детьми, либо воссоединяют свою супругу, либо мужа и так дальше. То есть смотрите, здесь заявления на регистрацию пока еще не принимаются, то есть новые. А скільки консульский відділ наразі в пріоритеті прийматиме заяви попередньо зареєстрованих заявників, які не змогли свій термін використати через закриття консульського відділу. Тобто ті люди, які мали вже назначені дати, будуть в пріоритеті, в першу чергу, ми теж попадаємо під це число людей, а далі вже будуть прийматися нові заявлення. А також заяви у рамках програми «Висококваліфікований робітник», це синя карта так називаємо, і заяви у рамках програми «Ключовий та науковий персонал». А кваліфікований робітник, тобто кваліфіцірований робітник, тільки в Львові. Далі, заявлення з метою навчання в рамках режиму «Студент» та в рамках режиму прискорена процедура надання дозволів на проживання. Реєстрація. Заявник не реєструється і чекає, коли консульський відділ зв'яжеться з ним. Так, і здесь, смотрите, консульський відділ прийматиме максимум 100 заявників на візу понад 90 днів та дозвіл на проживання щотижня. Тобто, грубо говоря, 16-17 чоловік в день буде в них попадати. Як вони це все розподілять, буду вас інформувати. І так, далі. Видача віз, які отримали рішення. Шенгенська віза, то есть віза трьохмісячне отримання у візовому центрі у строк, встановлений візовим центром на підставі попередньої реєстрації, доставка кур'єром. В тому випадку, якщо заявник при подачі заяви у візовому центрі обрав добровільно дану платну послугу. Слідуючий пункт. Віза понад 90 днів та дозвіл на проживання. Заявники, які вже перед закриттям консульського відділу отримали згоду на видачу візи або перебування із запрошенням з'явитися на вклейку візи, повинні для отримання візи заздалегідь зареєструватися за електронною адресою. Consulate, нижнє підчеркування, kyiv@mzv.cz. У темі електронної заявки вказати реєстрацію для отримання візи та номер своєї заяви. Для отримання візи потім необхідно прибути у призначений день та час. Візи їм видадуть того ж дня. Що це значить? Це значить, ребят, ті люди, які вже отримали соглашение, то есть визу вам схвалено, але ще її не вклеїли. То есть вам нужно сначала зареєструватися заново на сайті, который я прочитав выше. Тема реєстрації для отримання візи, номер своєї заявлення теж в темі, і відправити на цей сайт. Вам уже прийде дата, время, в это дату время приезжаете, вам вклеивают сразу же эту визу и выдают уже готовий паспорт з вклеєною візою. Ну, а далі вже можете їхати в Чехію. Консульський відділ буде поступово інформувати всіх заявників, які на момент закриття консульського відділу отримали згоду на отримання візи або перебування, та запрошувати їх прибути в консульський відділ на вклейку візи у конкретно призначений день та час з усіма встановленими вимогами. Далі переходимо. Продовження розгляду призупинених заяв. Починаючи з 25 травня 2020 року буде продовжений розгляд усіх заяв на довгострокові візи та перебування, розпочатих до призупинення візової діяльності, тобто до 14 березня 2020 року. Попередження про проїздки до Чеської Республіки. До Чеської Республіки можуть їхати лише ті категорії іноземців, які вказані у запобіжних заходах Міністерства охорони здоров'я від 15 травня 2020 року. Водночас і надалі діє обов'язок надавати на кордоні негативний тест на COVID-19. Ну і тут розписано
что должен быть этот тест, не будет старшим 4 дней до въезда на территорию Чешской Республики. Про перевод здесь, кстати, ничего не сказано, но опять же, как рассказывали ребята, которые уже заезжали в Чехию по долгосрочным визам, перевод лучше сделать, потому что требуют их на границе. Въезд пока сейчас осуществляется через ЧОП, через одну границу, Польша пока закрыта. Вот, когда она откроется, неизвестно, поэтому, ну, как известно, предварительно до 15 июня, но опять же, будет это правда или нет, еще никто не знает. Вот. Этот тест делаете за свои деньги, повинен його мати під час візиту на територію Чеської Республіки, в іншому випадку іноземцю буде заборонено в'їзд. Так що вот така вот інформація. В принципі, дуже неплохі новини. Ждемо тепер, звісно, коли це все реалізується, ждемо свою дату на воссоединение сім'ї, потихоньку підготовлюємо документи, щоб вже все було готово, а там вже будемо смотреть і будемо далі вас інформувати. Как скоро мы получим эти документы и как будет происходить подача и все остальное уже дальше в наших новых выпусках. Так что вам спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Комментируйте под видео, ссылочку я вам оставлю тоже под видео, чтобы могли посмотреть, почитать еще раз, пересмотреть, задать какие-то вопросы, пожалуйста, задаем, не стесняемся. На этом будем заканчивать. Еще раз спасибо всем и до встречи. Пока-пока.